Мало хто знає, але виноград не тільки смачний фрукт, а й чудовий лікар-кардіолог. Він захистить від інфаркту. А ще, виявляється, солодкі ягоди мають здатність знижувати артеріальний тиск і покращувати роботу серця. Кожна виноградина – справжня скарбничка вітамінів і мікроелементів. Під шкіркою знайдуться вітаміни групи В, необхідні для злагодженої роботи нервової системи, красивої шкіри і волосся. Вітамін С, який зміцнює імунітет і допомагає уповільнити старіння. Калій, що захищає серце і зміцнює судини. Кальцій, який потрібен для міцних зубів і кісток. При імунітету там багато мікро-макроелементів. Серії кальція, кобальт, цинк, вітаміни групи В, які покращують кишкову флору, стан нервової системи. Для профілактики онкозахворювань він багатий антиоксидантами. А для серцево-судинних захворювань він підвищує рівень оксида азоту, який зменшує утворення згустків крові. І тим самим в його профілактики серцево-судинних захворювань його і назначають. При хворобах кишківника, особливо у кого є закрепи хронічні, ми рекомендуємо замачувати родзинки в теплій воді, їсти самі ягодки і воду пити. Буде дуже корисно. Виноград потрібно вживати в помірних кількостях, бажано в день не більше одного грона. Якщо воно занадто велике, то краще з'їсти за день не більше 300-500 грам винограду. У свіжому вигляді він краще віддає свої корисні речовини. І перед вживанням не забувайте його ретельно промити.